8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. У боях на сході країни загинув український військовий. Двох поранено. Минулої доби окупанти здійснили 32 обстріли. Окрім стрілецької зброї, застосовували важкі міномети і гранатомети. Атакували практично на всіх напрямках лінії розмежування. Армійці ліквідували снайперську точку противника, підбили ворожі БМП та знищили 5 бойовиків, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Іноземців-квартирників затримали в Києві. Правоохоронці заскочили на гарячому двох чоловіків, які обкрадали оселі в одному з районів столиці. Діяли за відпрацьованою схемою. Один підбирав ключі і виносив цінні речі, інший забирав награбоване в під'їзді. Під час чергової такої операції крадіїв затримали. Обидва – громадяни інших країн. Вони вже мають судимість за аналогічні злочини. На Черкащині жінка намагалася продати власну новонароджену дитину. Породіллю затримали поліцейські неподалік пологового будинку, коли та намагалася віддати немовля і отримати за нього 140 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що жінці 29 років і вона вже має двох старших дітей, їм 6 та 8 років. Затримана розповіла поліції, що вирішила продати малечу через скруту з грошима. В лютому місяці надійшла інформація, що жінка підшукує громадян, які би бажали придбати в неї її власну дитину. Була реалізована ця операція і затримана жінка. Дитина народилась 8 червня поточного року. На даний час перебуває в обласній дитячій лікарні Черкаської області. У Дніпрі грибами отруїлися одразу 6 людей. Серед них 2 дітей. Вони в реанімації. Стан дорослих середньої тяжкості. Розмовляти з журналістами пацієнти відмовилися. Як і чим отруїлися, переповіли лікарі. За їхніми словами, вихідними за містом чоловік та його 15-річний син збирали 11 відер грибів. Частину приготували на вечерю. На частування запросили сусідів. Уже над ранок усім стало зле. Люди вчасно звернулися по допомогу. Втім, робити остаточні прогнози лікарі ще не беруться. До 3-5 суток ніхто прогноза ніякого не дає. Це зв'язано з тим, що у нас немає точної лабораторної діагностики. Це білетна поганка, ні. Дуже схоже по клініці, це дуже схоже. Тому ми всіх больних з такою симптоматикою лічимо як білетну поганку. Тому що якщо ми 3 дні опустимо, то на 4-й день вже робити буде нічого. На Львівщині селяни масово знищують ліси. Частину заготовляють на дрова, а частину пускають на продаж. В екоінспекції переконані, порушників треба штрафувати. Якими можуть бути суми цих стягнень, поцікавилася Галина Якушко. 113 тисяч гривень. Такий рахунок виставили екоінспектори за сотню зрубаних дерев у селі Доброгостів. Граби, вільха, буки та верба були здоровими і росли тут по кілька десятків років. Ну то не я такий свіжий зруб, вже віднівки пустили. Так, то є десь місяць-півтора тому. Екоінспектори вважають, що дерева попиляли місцеві мешканці на дрова, опалювати будинки. Ще частину продали. Сільська рада в будь-якому випадку, як особа, яка відповідає за дану територію, мала би слідкувати. Оскільки ці зелені насадження, вони мають якусь пряму дію. Це захист від вітрів, від засніження, від зменшення води, від затоплення, ну і тому подібне. Оцей пеньок, цей пеньок, цей пеньок. Вон ще 2 пенька стоять. Сільський голова своєї провини не вбачає. Навпаки, вважає, що гайок треба розчистити. Адже раніше тут було пасовисько. Нині все заросло і людям ніде випасати худобу. Ми, звичайно, звернемося в екологічну службу. Підбираються оці чагарники щораз ближче до села. Тут так чи інакше треба, вирізати, ну, мається на увазі офіційно, чисто по закону, і звільнювати площі для випасу корів. А от активісти запевняють, ще трохи і розчищати буде нічого. Через подорожчання комуналки люди почнуть масово заготовляти дрова. Навіть не те, що дерева і чагарників не залишиться. Вони просто їх зимою будуть топити. Зимою, в зв'язку з тим, що субсидій немає, дрова подорожчали. Хоча такі несанкційні вирубування поза законом. Екологи вже передали матеріали правоохоронцям, тепер поліція має знайти винуватців. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Зберегти один із найкращих навчальних закладів Рівненщини вимагають жителі селища Млинів. Чиновники вирішили реорганізувати гуманітарну гімназію з поглибленим вивченням іноземних мов і хочуть приєднати до однієї з місцевих шкіл.
аргументують такий намір необхідністю економити. Мої колеги розбиралися в цій проблемі. Я задоволений. Тут поглиблене навчання іноземних мов. Тут вчителі добрі, навчають добре. Семикласник Денис показує свій табель. Хлопчик – відмінник. Навчається у Млинівській гуманітарній гімназії. Нещодавно стало відомо, на неї чекає оптимізація. Я особисто переживаю за те, що як випускний клас для моєї дитини пройде і в якому, як вона буде готова до свого майбутнього. Зараз міняти, ламати щось для неї, особисто мене це тривожить як батько. І я категорично проти таких. Батьки кажуть, готові захищати право своїх дітей на кращу освіту. Результати зовнішнього незалежного оцінювання учнів гімназії – одні з найвищих по Україні. Будівля у хорошому стані. Громадські активісти підозрюють, хтось поклав око на будівлю. Ця школа чудова, знаходиться на березі річки. Біля річки знаходиться стадіон. Чому тут готель не построїти? Нічого подібного і в планах не було, запевняють чиновники. У приміщенні гімназії під одним дахом розмістяться дитячі гуртки і секції, які зараз розосереджені. А гімназистів переселять до третьої школи Млинова. Вона зовсім поряд. Оптимізації пояснюють скороченням фінансування. Не вистачало і не вистачає зараз 6 мільйонів 255 тисяч гривень. Пропонувалося з'єднати два навчальні заклади, ліцей. Скажімо, в гімназії навчається 350 учнів, в третій школі 330, разом це 680. Гімназія 10 років вже працює як школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Об'єднати учнів, які вивчали там 3, 5, 7 років іноземну мову, із тими, які вивчали її просто, за загальноосвітньою програмою, я, наприклад, сам затрудняюся сказати, як це можна зробити. Остаточну долю гімназії вирішать місцеві депутати на сесії наприкінці червня. Батьки учнів та вчителі обіцяють боротися за навчальний заклад до кінця. Вони вже виходять на акції протесту, перекривають дороги. Якщо чиновники їх не почують, будуть і надалі блокувати траси і навіть оголосять голодування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Озброєний чоловік понад 5 годин утримував двох заручників серед міста Парижа. Інцидент стався в бізнес-центрі 10-го округу столиці. Зловмисник облив заручників бензином і вимагав зв'язатися з посольством Ірану, щоб передати повідомлення для французького уряду. Також стверджував, що має зброю і може підірвати бомбу у приміщенні. Правоохоронці пішли на штурм будівлі, нападника затримали, заручників безпеці ніхто не постраждав. Страйки залізничників у Франції не припиняються. Кілька сотень працівників протестували під будівлею державної залізничної компанії. Демонстранти вдерлися до бізнес-центру, де розташовані офіси підприємства. Люди невдоволені реформами, які пропонує уряд. Парламент голосуватиме за них сьогодні. Залізничників хочуть позбавити раннього виходу на пенсію і пожиттєвого працевлаштування, а ще провести масштабні скорочення. В уряді вважають, що це збільшить прибутки залізниці. Кумівство не працює. В Іспанії зятя короля Філіпа Іньякі Урдангаріна загратували на 5 років та 10 місяців. Верховний суд звинуватив чоловіка сестри короля Крістіни у податкових махінаціях, розтраті і махлярстві. Слухання в цій справі почалися ще в січні 2016-го. Шахрайство і фінансові махінації закидали 17 особам, зокрема і сестрі Філіпа. Це вперше член іспанської монаршої родини опинився на лаві підсудних. Перегнув палицю. Директор Білого дому з торговельної політики Пітер Наварро перепросив за свою заяву про те, що канадський прем'єр Джастін Трюдо заслуговує на особливе місце у пеклі. Сказав, що так, мовляв, хотів надіслати сигнал сили, але підібрав невдалі слова. Нагадаю, після завершення саміту Великої Сімки наприкінці минулого тижня Пітер Наварро в ефірі каналу Fox News заявив, що у пеклі є особливе місце для тих іноземних лідерів, які обирають дипломатію зради щодо президента Трампа. Так він, зокрема, прокоментував прес-конференцію Джастіна Трюдо, на якій прем'єр розкритикував американські торговельні мита на сталь і алюміній.
Відбірний тур до кулінарних олімпійських ігор відбувся у Турині. Команди з понад 20 європейських країн змагалися за можливість поїхати на фінал всесвітніх кухарських змагань «Золотий Бокюз», що традиційно відбудеться у французькому Ліоні в січні наступного року. Першість здобула команда з Норвегії на чолі із шеф-кухарем 28-річним Крістіаном Петерсоном. Загалом у фінальному турі в Ліоні позмагаються 24 учасники. Їх відбиратимуть протягом півтора року на регіональних конкурсах в 62 країнах світу. На цю годину все. Більше новин буде о 9:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.